Початкові плани щодо проведення фестивалю у ході підготовки до нього зазнали значної трансформації. Незмінним лишилося прагнення організаторів залучити до свята міських дітей. Усі дитячі садочки Обухова підготували свої пісенно-танцювальні композиції на тему рушника. Світлячок не випадково отримав нагоду виступати одним із перших. Саме в цьому дитсадку зберігається найдревніший в Обухові рушник, вишитий ще у 1873 році вишивальницею Вірою Макаренко. Рушник супроводжував українців від колиски до домовини. Тому не дивно, що потужна символіка закодована у ньому не лише в вишитих елементах, а й у підборі кольорів. Кожна нитка, коли на полотно лягала, обов'язково якийсь символ мала. Червона – радість і любов, а біла – чистота і невинність, зелена – то мудрість, коричнева – терпіння і покірність, а жовта нитка – то сонце і вічність. Нині рушник своє сакральне значення майже втратив, але обухівські діти знають, він використовувався в усіх основних етапах життя людини. І задля того, аби повернути рушник із напівзабуття у повсякденне життя сучасних українців, і проводиться цей фестиваль. Його хрещена мама вишивала, а потім черки крихітку мене і скупилюся того втирала. Чи рушничок хороби взене, і фрізки витле, наче клинча згулят. Тут кожен хрестик слово Господа святе, на ним молилася хрещена мать. Щоб завжди я берегав, від біди і зла спасав. Тож мені матуся рушник вишиває, і до школи вчитися ним благословляє. Вона вишиває листечко і квіти, щоб були щасливі українські діти. Ми оцією виставкою дали початок, такий публічний початок через рушники, саме такі матеріальні свідчення наших родоводів, розпочати активну дослідницьку роботу. От кожен своєї сім'ї, кожен свого родоводу, кожен своїх родичів і близьких, бо це настільки цікаво, це настільки піднімає у нас все людське, все таке змістовне. Цей фестиваль деякою мірою пробний, пояснюють організатори. Він дасть можливість визначити напрямки подальших таких заходів, що стануть вже повноцінними. Щоправда, переможці у прямому розумінні далі, як і цього разу, навряд чи будуть. Напевно, оцінити це буде дуже складно. Ми просто відмітимо роботи, які представлені дійсно родинні рушники. Не знаю, кількість років, які тримали в скрині, це ж теж важливо, як він зберігався, і до цього часу він існує. Тому це буде все продумано і прописано в положенні. Сядемо всі разом, учасники цієї виставки, порадимося, як наступні виставки робити, в якому плані їх організовувати. І це буде обов'язково приурочене до річниці Малишка. Будемо проводити восени, бо дійсно Малишко наш як орієнтир із своєю знаменитою піснею про рушник. Приємно, що деякі виставлені рушники прямо таки дихають історією, адже окремі рушники вже перетнули столітній рубіж, тож подивитися було на що. Родинні рушники принесла наша поетеса Наталія Любиченко. Ви там бачили рушник, який витканий у 1910 році. І вона принесла два рушники, це ще батьківські рушники їхньої родини Тільних, і вона сьогодні представила. І ми також закликаємо прийняти участь ті родини, в яких дійсно, можливо, є колекції рушників родинних. Це було б дуже цікаво, на мою думку. Валентина Іванівна Крамаренко виставила сорочки, які ще вишиті її прабабусями, і привезла вона це з Донбасу, з Донеччини, отам, де була Україна до 33-го року, поки Україна не зійшла і після 33-го року от туди в могилу, і що ми зараз маємо там на Донбасі. Подальші фестивалі будуть масовішими. Вже на запрошення до участі у першому з них відгукнулися чи не всі майстрині осередку вишивальниць. Це Надія Омелянівна Хімиченко, це Валентина Іванівна Крамаренко, це Світлана Зухнюк, це Ірина Міщук,
Це із кузина Надія, із дочкою Веронікою Поліщук. Це виставила свої рушники наша письменниця, член спілки, Національної спілки письменників України Наталя Любиченко. Виставили дуже широко свої вироби, не тільки рушники, а й вишивки іншого плану, іншого жанру. Педагоги і, напевне, батьки, я так зрозуміла, НВК «Веселка». Таку справу добре роблять, як обухівці, ніхто ніде не робить на Київщині. Дякуємо Мельнику. Така красота, тут говорить нічого, тут треба тільки дивитися, дивитися і дивитися. Ой, і ще більше потрібно, у нас дуже багато майстрів, і по вишивці, і по дереву, і по плетінню, і по чому хочете. Люди хочуть працювати, а як вже працюєш, треба показати. Тому, якщо маєте бажання показати власні сімейні реліквії, ласкаво просимо. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».